з'явилися відомості щодо застосування засобів ураження проти російських окупантів на Авдіївському коксохімічному заводі. Для атаки на позиції окупантів на території заводу повітряні сили Збройних сил України використали французькі кориговані авіаційні бомби ААСМ-250. Для коригування вогню був задіяний розвідувальний безпілотник підрозділу Люфтваффе. Також зафіксовано попадання авіабомби по цілі за допомогою безпілотника. Проте залишається невідомим, з якого саме літального апарату було здійснено запуск авіабомби ААСМ-250. Важливо зазначити, що повітряні сили Збройних сил України можуть використовувати кориговане авіаційне озброєння без його інтеграції у системи літака, тому можливо використання як ААСМ, так і JDAM і ARS будь-якого бойового літака, які знаходяться на озброєнні повітряних сил. Нагадаємо, що на початку січня 2024 року міністр оборони Франції Себастьян Лекорню оголосив про початок поставок невизначеного ракетного озброєння в Україну. Пізніше стало відомо, що серед цього озброєння, окрім французьких крилатих ракет «Скалп», також були високоточні кориговані авіаційні бомби ААСМ. Високоточний комплект ААСМ розроблявся фахівцями компанії «Сейджем» як модульний комплект з комбінованою системою наведення та ракетним двигуном. Цей комплект може бути встановлений на сімейство американських вільнопадних бомб МК-80. Залежно від поставленої мети, на бомбу може бути встановлено інфрачервону, тепловізійну або напівактивну головну систему наведення. Також, відповідно до завдання, на бомбу може бути встановлений ракетний двигун, що дозволяє здійснювати пуск бомби на відстань до 15 кілометрів з невеликих висот, а також на відстань до 70 кілометрів з великої висоти. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.